Вітаю вас. З початком цього дня було важко уявити, що ми таки дійдемо до цієї панельної дискусії, бо вона відстрочувалася і відстрочувалася, але зрештою, та, на щастя, нам вдалося добратися до демографії. Євген в попередній дискусії сказав, що сподівається на більш оптимістичні наступні. Що ж, подивимось. Я хотіла би почати з цифр дата-аналізу, і тому моє перше звернення буде до Сергія. З початку повномасштабної війни ваш фонд провів чимало опитувань, які показують те, наскільки проблеми матеріального характеру впливають на те, чи хочуть залишатися люди в Україні, чи не стає це фактором еміграції. Чи є направду за цифрами, які ви отримали, така кореляція? І які загалом висновки із ваших найсвіжіших досліджень? Доброго дня, колеги. Дякуємо за запрошення. Хоча тема дуже важка насправді, і питань тут більше, напевно, ніж відповідей. Перш ніж почати з результатів нашої роботи, напевно, було б добре нагадати спочатку по основних якихось показниках пройти, щоб розуміти, який масштаб проблеми. Так, отже, з приводу того, скільки ж людей живе, скільки людей виїхало. Загалом, якщо спиратися на актуальні оцінки чисельності населення, які розробляються Інститутом демографії та соціального дослідження Академії наук України, то зараз за методологією, з використанням методології підрахунку кількості мобільних номерів, тут я буду посилатись на очільницю інституту пані Еллу Лібанову. Станом на 1 січня 2023 року оцінка кількості населення на всій території України в міжнародно визнаних кордонах 91-го року проживає приблизно 37,6 мільйонів людей. Якщо говорити про території, які були під контролем уряду станом на доповномасштабної війни після 2014 року, там проживає близько 32,1. І якщо говорити про ті території, які є під контролем уряду зараз, тут ми маємо таку оціночну кількість близько 31,5 мільйона людей. Щодо зовнішньої міграції, скільки людей виїхало після початку повномасштабного вторгнення, то за даними Верховного комісара ООН у справах біженців, через повномасштабну війну за кордон виїхали близько 5,8 мільйона українців. І якщо це деталізувати за напрямком міграції, то близько 4,1 мільйона наших громадян користуються тимчасовим механізмом тимчасового захисту Європейського Союзу. Цей механізм, який був створений в березні 2022 року для українців, тут не враховані люди, які користуються юридичним статусом саме біженця, але, власне, переважно українці користуються саме цим механізмом тимчасового захисту. І з цих 4,1 мільйона найбільше в Німеччині, це 1 150 000, Польща – 970 тисяч, Чехія – 357, далі Іспанія – 182 тисячі, Італія, Болгарія – біля 160 тисяч і далі менше. Канада – після початку повномасштабного вторгнення близько 200 тисяч українців в'їхали в Канаду за програмою Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel. Це дані станом на 14 жовтня цього року. Сполучені Штати десь в лютому 23-го року повідомлялось про близько 270 тисяч українців, 117 тисяч по програмі Uniting for Ukraine, коли американські громадяни допомагають, так, приймають в родину українців, і там решта це іншими способами. Ну і волею-неволею, за даними Верховного комісара ООН, 1,3, майже 1,3 мільйона наших громадян опинилися на території держави-агресора. Щодо перспектив і чинників подальшої зовнішньої міграції, ми питали наших громадян, чи хотіли би ви будувати своє майбутнє життя в Україні, і, в принципі, як в серпні 22-го року, так і через рік, в серпні цього року, тут різниці практично немає. Переважна більшість наших громадян кажуть, що так, вони хочуть будувати своє життя в Україні, таких біля 90%, і цей показник не зменшується, і показник ніби обнадійливий, але що тут варто зауважити? Що, по-перше, це дані, власне, серед людей, які проживають зараз в Україні. І це нічого нам не говорить про наміри повертатися українців, які вже виїхали за кордон.
По-друге, ймовірно, що цей показник, на цей показник в позитивному ключі впливають міркування патріотизму чи, можливо, соціально бажані відповіді, так, але все-таки обставини є обставини, і за певних умов частина цих людей таки може прийняти рішення виїхати за кордон. І, ну, зрештою, бажання будувати своє майбутнє життя в Україні, воно не передбачає, ну, що я не буду виїжджати взагалі з України. Тобто можна ж на період війни, наприклад, виїхати, але потім повернутися, так, і будувати своє майбутнє життя в Україні, тим не менш. Тому цілком ймовірно, що якась частина з цих людей таки ще виїдуть, і що, в принципі, потроху відбувається, тому що, за даними Євростата, якщо в серпні 22-го року, от коли якраз це опитування робилося, власне, цим механізмом тимчасового захисту користувались 3 мільйони 660 тисяч українців, то вже в серпні 23-го року це було 4 мільйона 150 тисяч, тобто зросло на 400 тисяч українців. Власне, щодо драйверів міграції, причин, які її спричиняють, крім, ну, власне, міркувань безпеки, загрози життю, здоров'ю внаслідок ведення бойових дій, також актуальними залишаються і соціально-економічні чинники, які є традиційним фактором, що приштовхує людей до міграції, і в умовах війни стан економіки, очевидно, не може покращуватися, а отже, і достаток людей очікувано знижується, і це стимулює додатково відтік населення, і, власне, це наші дані від липня-серпня, які це, в принципі, підтверджують. Близько половини людей кажуть, що їхні доходи за ці півтора роки знизилися. Ну, нічого неочікуваного в цьому немає. Тут, що цікаво, що от буквально вчора чи позавчора з'явилася інформація від Держстату про зміни середніх зарплат по країні, і за другий квартал 23-го року, порівняно з другим кварталом 22-го року, найменше зростання зарплат на рівні 9% за рік відбулося в сферах освіти та охорони здоров'я. При цьому індекс споживчих цін, якщо подивитися, або індекс інфляції, як його називають, січня 22-го року 130%, тобто ціни виросли на 30%, та? А у людей зарплата виросла на 9% в цих, власне, сферах, які є дуже важливими для того, щоб стимулювати українців залишатися в Україні і повертатися в Україну. Так? Тому це ситуація дуже, дуже насторожлива. Власне, виїзд за кордон для воз'єднання з родиною. Розлука з членами родини – це важлива загроза, і якщо от подивитися на попередній графік зліва, да, то після безпекових загроз і економічних проблем розлука з членами родини стоїть третьою, та, по рахунку. Власне, і тут виникає питання, а де родини воз'єднаються? В Україні, так, чи за кордоном? І коли ми поставили питання людям, чи актуально б було б для них, чи хотіли б вони поїхати з країни після завершення війни, щоб воз'єднатися з родиною, то, в принципі, для більшості це питання виявилося нерелевантним. 73% майже сказали, що їхня родина в Україні проживає. Але для тих, для кого воно було актуальним, все-таки більшість сказали, що ні, не хотіли би, що обнадіює, так, що ці люди будуть якось переконувати своїх родичів в Україну повертатися заради того, щоб продовжувати спільне життя тут. Ну і наостанок скажу про, ми тут говорили все про якісні характеристики, скільки людей там виїхало, скільки ще там може виїхати теоретично. Але важливо і про не тільки про якість, але й про не тільки про кількість, але й про якісні характеристики говорити. Тут лише один нюанс скажу. У нас через низьку народжуваність і те, що виїхала значна частина молоді, людей працездатного віку, буде посилюватися тенденція до старіння населення, і це з одного боку збільшення соціального навантаження на державу, а з іншого боку, цей брак робочої сили на ринку праці і в умовах якісних змін економіки, які будуть, на ринку праці буде виникати попит на нові професії. І потрібно проявляти гнучкість в цих умовах, так, і бути готовим до опанування нових навичок. І як показало наше, ну, щоб, власне, відповідати, да, цій зміні попиту на ринку праці, як показало наше опитування, що близько половини наших людей кажуть, що вони не готові цим займатися, і що гірше, тут є дуже чітка кореляція з віком. Тобто, чим старше люди, тим вони менш готові засвоювати нові навички, да, нові професії. От. Тому в умовах старіння населення загалом це все може мати доволі загрозливі наслідки для України і для нашої, власне, відбудови нашої економіки в майбутньому.
Дякую щиро. Пані Тетяно, у світлі цих невеселих зовсім даних, як ми можемо працювати з людським капіталом у контексті відбудови, відновлення? Що може стати магнітом? Чи це заробітні плати, чи це нові професії, ще щось? Ваше бачення. Дякую. Добрий вечір всім. Я постійно, коли повертаюсь по думкам до цього питання, згадую наш досвід першого візиту в Бучу і наше запитання, скільки у вас є людей зараз. Ну, ми перший раз приїхали через там 2-3 місяці після деокупації. Ну, вони назвали нам якусь цифру, ми спитали, звідки ви знаєте, і вони сказали, ми по вікнах рахуємо. Я постійно згадую про ці вікна і по вікнах рахуємо, коли думаю про це. Тому що, мені здається, вперше ми стикнулися з тим, а скільки нас, власне, через такий досвід. Коли я вперше приїхала в Харків після початку повномасштабного вторгнення, в місті було 400 тисяч людей, порівняно з 1 700 000 до. І це дуже відчутно було ввечері, коли місто було темним, тому що не було зовнішнього освітлення і тому що не світилися вікна. Я себе постійно намагаюся спіймати на тому, що коли я знов приїжджаю, я ввечері об'їжджаю місто і дивлюся, а десь скільки вікон горить. І мені здається, що на це питання ми маємо відповідати з різних позицій. Наші громади, які отримали формальну суб'єктність буквально перед повномасштабним вторгненням, перед власне там за 2 роки фактично, вони не встигли подумати навіть про те, що людський капітал має цінність. І в систему прийняття рішень і стратегування в громадах це не закладено, бо люди завжди не грали суттєвої ролі. Для цього було дуже багато передумов, в тому числі історичних, бо ми країна з таким, скоріше, ексклюзивним ставленням до людини, ніж інклюзивним. І відношення до людини як до ресурсу в широкому сенсі, воно є таким успадкованим від тоталітарної держави, з якої ми вийшли. І вся система прийняття рішень, вона так чи інакше системно на цьому ґрунтується. Це дуже відчутно в питаннях ставлення до людей з інвалідністю, це дуже відчутно в питаннях, які пов'язані з там, соціальною допомогою, реабілітацією. Людина, яка не відповідає стандарту норми, вона суспільством відокремлювалась завжди. І зараз це для нас шалений виклик, тому що для того, щоб люди повертались, вони мають стати цінністю на стратегічному рівні. І цей стратегічний рівень є в громад, є в держави. І це різні політики, які мають бути в основі перебудовані. Звичайно, питання економічні мають значення, тому що після безпекових питання, за рахунок чого людина має жити, за рахунок чого вона має жити, розвиватися, воно, напевно, стоїть на другому чи на третьому місці. Але ми на це дивимося трохи ширше, тому що для людини також є важливим, наприклад, самореалізація. І ми в здорових рішеннях це питання ставимо в категорію здоров'я. З початку повномасштабного вторгнення ми дуже тісно працюємо з певною кількістю громад від заходу до сходу. Громади, з якими ми працюємо з квітня 22-го року, це громади з Закарпаття, з Київщини, з Харківщини, з Донецька. Ми відслідковуємо, а що відбувається з людьми в цих громадах. Тобто ми дивимося на те, як люди мігрують, як громади до цього ставляться. Як громади взагалі ставляться до людини в широкому сенсі, дбаючи про неї. І це такі різні історії, абсолютно. І ця різність, вона також детермінована там, історичним і культурним досвідом. Є громади абсолютно закриті, які зробили все можливе, щоб подбати про людей, які транзитом проїжджали, коли бігли, щоб вони поїхали далі. Є громади, які прагматично підійшли до людей і сказали, окей, ти нам потрібен, а ти скорше ні. Тобто вони обирали людей професій, яких не вистачало в громаді, чи навичок, чи здатностей, і намагалися максимально допомогти рухатись далі іншим. Є громади, які приймали всіх, випускали всіх, а потім стикнулися з тим, що 10-та частина громади продуктивного віку з дітьми поїхала, а така ж приїхала, але ці люди потребують паліативної допомоги, і громада несе додаткові витрати. І це змусило їх подивитися на людський капітал як на важливий важе для соціально-економічного розвитку. Ми з ним говоримо про здоров'я в широкому сенсі, розглядаючи це як категорію соціально-економічного розвитку. І це приводить нас до думки, що для того, щоб люди повертались,
мало змінити систему оподаткування чи стимулювати через міжнародні проекти створення додаткових робочих місць, чи створювати, навіть відновлювати інфраструктуру. Люди мають повертатися в середовище безпечне, таке, що дає їм можливість для самореалізації з нормальними умовами піклування і розвитку. Тому це питання взагалі перезавантаження ставлення до людини і перехід на людиноцентричні політики, як на місцевому, так і на державному рівні. Дякую дуже. І хотіла би перейти до прогнозів і стратегії і поставити запитання Євгену про те, що як можемо працювати з демографічними питаннями через 20-річний період часу фактично нехтування цим питанням в Україні, що є, можливо, дуже неочевидним, але сьогодні максимально вирішальним для України? Ну, якщо говорити про державну політику в цій сфері, то перше питання, яке важливо, щоб ми розуміли, ми маємо усвідомити, що не може бути ніякої ефективної політики демографічної без безпеки. І безпека є просто наріжним каменем. Нам важлива не просто перемога в війні, нам важлива перемога в війні на своїх умовах, нам важливо, щоб безпека продовжувала бути доступною українцям і після того, як закінчиться війна. Це означає, що цілі, які український уряд ставить, є максималістськими, і це дуже важливо, що він продовжує ставити ці цілі як максималістські. Нам для виживання як ідентичності таким чином треба поводитися. І тому тут в момент, коли починають з боку Заходу чи ще звідкись лунати якісь рекомендації переглянути максималізм українських позицій, ми це робимо з екзистенційних причин, а не тому, що у нас такі якісь побажання виникають періодично. У нас просто немає іншого виходу. Другий момент полягає в тому, що дуже важливо розібрати демографічну політику на елементи, і щоб ми починали дивитися на те, яким чином ми можемо собі дати раду з різними її складовими. Перше питання. Стратегічне значення має народжуваність. У нас народжуваність дуже низька. Досвід демографічний і міжнародний показує, що практично неможливо стимулювати народжуваність. Тобто, іншими словами, будь-який вплив на стимулювання народжуваності, будь-який результат стимулювання народжуваності є дуже маргінальним. Фактично, це народжуваність може підвищуватися, якщо є цілий набір стратегічних факторів. І це фактори, які дуже часто випадають з поля нашої уваги, тому що вони не намацальні, їх неможливо вхопити в руки. Наприклад, це культурні фактори. Це є, наприклад, такі речі, як рівно розподілені обов'язки сімейні в родинах. Це такі фактори, як фактор, як особливість допомоги в догляду за дітьми. Ну, от одна з шведських організацій, яка власне допомагає, значить, як частину свого соціального сервісу родинам з великою кількістю дітей, говорить про те, що їхній KPI – це якщо мама, яка вигодовує грудьми четверту дитину, має годину в день на своє хобі. Тобто це річ, яка звучить як абсолютно фантастична з української перспективи. Це так само питання того, чи суспільство має достатні інструменти для того, щоб батьківство не було обтяженим не тільки випаданням мами з ринку праці і так далі, але так само тим, чи є достатня кількість ясель, дитячих садків, чи школи, чи є відповідний вибір, значить, щодо шкіл і так далі, і так далі, і так далі. І якщо ми цього всього не маємо, а ми маємо ці всі сервіси дуже нерівномірно доступні. Тобто вони своєрідно доступні в містах, вони гірше доступні в маленьких населених пунктах, вони можуть бути зовсім недоступні в дрібних населених пунктах.
Наступне питання – це є смертність. Чи ми можемо відкласти смертність? От я працював в проєкті з стратегії для Івано-Франківська, і одна з речей, яку ми бачили, яка величезна кількість серцево-судинних смертей від серцево-судинних захворювань. Частину цих смертей можна відкласти, якщо правильно, вчасно надавати допомогу. Якщо система, наприклад, надання швидкої допомоги працює так, що вона на кілька хвилин швидше стає доступна там, де вона потрібна. Але це абсолютно не означає, що це є системне вирішення, це відкладання, значить, відтермінування того, що стається на якийсь час. Далі ми впираємося в здоровий спосіб життя, далі ми впираємося в профілактику, далі ми впираємося в інші обставини, які впливають. Ну, наприклад, зараз війна дуже сильно впливає на середню тривалість життя. Тобто ми будемо бачити оцю жахливу статистику після війни, коли вже будуть розсекречені дані, але ми зараз же можемо побачити, спроєктувавши демографічний вплив попередніх воєн на українське населення, ми бачимо, як війна впливає. І найбільше питання, яке є, це є питання міграції. Тобто ми маємо бути свідомим того, що навіть якщо зараз дуже збиті приціли, і поясню чому. Зараз дуже громадська думка трошки дезорієнтована тим, наскільки гострим є питання демографії, з тої причини, що внаслідок внутрішніх міграцій кількісно населення неокупованої частини майже не змінилося. Тому що велика кількість людей переїхала з окупованих територій на неокуповані або з прифронтових територій на неокуповані території. І те, що враження, яке створюється, що оскільки є купа нових людей, ну, тобто, значить, якось попит підтримується, ринки працюють і так далі, і так далі. Насправді ні, тому що базові показники народжуваності залишаються низькими. Вони зараз рекордно низькі. Ми впали під одиницю при природньому відтворенні 2,2. Значить, ми впали з коефіцієнтом народжуваності менше одиниці. Тобто ми Вільфа і Петрова це називали стрімітельним домкратом, просто летимо вниз. З цього штопора немає простого виходу. І це означатиме, що це питання часу, коли не ринки праці з самого початку, ринки праці дають симптом хороший, та? Ринки споживання почнуть говорити про те, що є проблема. Тому що якщо частину робочих процесів можна автоматизувати, передати на штучний інтелект і так далі, то споживання, той штучний інтелект ввечері не піде в ресторан, не замовить якийсь сервіс там, ну і так далі, і так далі. І це практично означає, що нам важливо буде стати привабливими для міграції. Тому що міграція – це практично єдиний спосіб, яким чином ми можемо вирішити той масштаб проблеми, який є в Україні. А міграція тягне за собою величезну кількість культурних питань. Це інтеграція, це поява, значить, меншин, це вживання, це інша культура, це інші базові припущення про те, як ми взаємодіємо між собою, як суспільство і так далі. І це практично означає, що нам важливо мати проактивну позицію відносно міграції. Тобто це означає, що нам важливо самостійно приймати рішення, хто до нас їде, яким чином їде. Нам бажано готувати людей, які їдуть до України ще на території тих країн, де вони є. Це означає курси української мови, це означає підготовка дітей до ЗНО і так далі. Нам важливо відлаштувати українські інституції, які будуть ставати інституціями плавальними казанами, таким чином, щоб вони були свідомі цієї функції. Наприклад, університети, наприклад, армія, Збройні сили України, наприклад, великі компанії, які, значить, будуть ставати працедавцями і так далі. Тобто це означає, що в них всередині так само має бути певна культурна політика. Є купа інституцій, які є критично важливими для того, щоб мігранти могли вжитися в суспільство, наприклад, релігійні громади, до яких тих конфесій, до яких вони належать. І тут, наприклад, дуже важливо те, що от, дивитись на процес, як, наприклад, київські мечеті переходять на українську мову, та? Як вони вкорінюються. Тут дуже важливе питання того, яким чином ми будемо задіювати, наприклад, кримських татар в процесі допомоги, наприклад, для ісламських мігрантів, які будуть приїжджати до України. І, ну, і важлива річ, яку важливо, напевно, така найбільш виразна українська риса, це те, що наша історична травма українська
перетворила емпатію фактично на основний чинник, як ми впізнаємо ближнього. Тобто людина, яка може відчути біль ближнього, є українцем незалежно від походження. І тому нам зараз так легко вживатися, тому ми настільки інклюзивні. Українці, євреї, грузини, кримські татари, немає значення. Тобто ми, як єдиний організм, відчуваємо біль один одного. Мігранти приходять з іншим історичним бекграундом. Їм дуже важко відчувати цей біль, тому що вони є, для них він є фантомним. І, відповідно, як був свого часу сумний жарт про польського натуралізованого футболіста Оліса Дебе, значить, коли Оліса Дебе стане справжнім поляком, значить, тобто, це коли прийме на себе, значить, історичний тягар минулого, та? Значить, польського минулого. Ну, от я, власне, дуже важливо, щоб ми не ставили подібних неможливих питань перед мігрантами. І так само це означає, що важливо, щоб в будь-який момент часу українська культура не почувала себе упослідженою. І оце, власне, важливо. Тобто це є цілий набір, я би сказав, дуже складних політик, які треба розробити. Український уряд не там. Громадянське суспільство, експертна спільнота тільки поставили це питання перед собою на порядок денний. Наші цілі не співпадають з цілями наших партнерів по Європейському Союзу. І навіть при тому, що я би сказав так, що повернення українців принципово не змінить ситуацію, тобто вона залишатиметься все одно критичною. Тобто, тому в тому сенсі, чи вони повернуться, чи ні, це матиме маргінальний вплив. Але що для нас дуже важливе? Для нас дуже важливо відкритись до світу, бо великі можливості для українців можуть мати так само люди з розвинених країн. В будь-який момент часу понад 10 мільйонів американців живуть поза межами Сполучених Штатів. Світ глобальний, люди пересуваються. Якщо ми будемо відкритим суспільством, якщо ми будемо суспільством з економічними свободами, якщо ми будемо суспільством з або розумним регулюванням, або, в що я більше вірю, меншим регулюванням, ми тоді зможемо приваблювати людей, яким буде цікаво до України їхати, тому що вони будуть бачити в Україні коротший шлях між собою і успіхом, ніж деінде, із розвинених країн, і з нерозвинених країн. І в тому сенсі це означає, що для нас, тих, хто всередині, треба зрозуміти, що якщо ми хочемо, щоб наша ідентичність вижила, якщо ми хочемо, щоб там покоління наших правнуків могло цитувати вірш про хрущі над вишнями гудуть, то єдине, що ми зараз можемо зробити, це відкритись для інших ідентичностей, для того, щоб вони в оцей український плавальний казан вступили, тому що інакше ми редукуємося до такої кількості, що перестанемо бути конкурентними. З вашого дозволу я вам адресую наступне запитання, і це буде друге, на жаль, фінальне коло нашої сьогоднішньої панельної дискусії. Як повернути людей з-за кордону? Як повернути українців додому? Хто це має робити? Чи реалістична це взагалі задача? І коли це правильно робити? Під час війни чи після неї? Мені здається, що це не питання, тому що нам не важливо повертати українців, нам потрібно весь час бути привабливими для тих, хто зацікавлений в Україні. Природно, що українці чи ті, хто мають українське походження, будуть більш зацікавленими, ніж інші, тому що вони поділяють багато спільного. Але нам важливо, власне, бути відкритими для всіх, хто хоч якось зацікавлений. Як є японці зацікавлені українською культурою, так само є українці не зацікавлені українською культурою. Та? Наше завдання – бути, в принципі, відкритими. І ми переважно оце завдання бути, в принципі, відкритими не виконуємо. Тут величезна кількість інституційної роботи. Державна міграційна служба – це, напевно, найгірше, що у нас є в нашому інституційному полі. Тобто це інституція, від якої правозахисники виходять в стан шалу. Це інституція непідзвітна з тої причини, що вона мало стосується, українці рідко з нею перетинаються. Та? Це так само, як мало хто з українців мав справу з видачею українських віз за кордонними десь консульствами України, тому що українці природньо не подаються на українські візи. Та? Відповідно, там дуже багато зловживань, там дуже багато речей, які мають бути змінені. Але крім того, важливо, щоб ми так само почали переорієнтовувати свої інституції,
Звичайні, школи мають бути готовими до того, що там будуть діти, які не виросли в українських обставинах. Університети мають бути готовими, армія, ЗСУ має бути готова до того, що будуть з'являтися люди, які, наприклад, не народилися з українським громадянством. Тобто ми вступаємо в період, де базові налаштування, які в нас досі були, перестануть бути такими, як були. І ще раз, власне, є гігантська спокуса того, що з'явиться антиімміграційний рух, що ми просто вступимо в ту саму антиімміграційну політику. Нам просто з самого початку треба розуміти дуже чітко, десь приблизно як на тих мемах, значить, що бити лопатою зразу дуже швидко, прибувати ці бажання. Антиімміграційні рухи є антипатріотичними рухами. Питання не є в тому, чи будуть мігранти чи ні. Питання буде в тому, який шлях для інтеграції ми зможемо прикласти. І питання буде в тому, чи ми побудуємо інституції, які зможуть їм допомогти стати українцями, і, відповідно, які зможуть їм допомогти бути тими, хто зможе включатися в українське суспільство. Практика показує, що країни, які це добре роблять, Канада, Сполучені Штати, Британія і так далі, це є країни, які дуже багато здобувають. В кінцевому підсумку навіть простий приклад, вакцина від РНК-вакцина від ковіду була винайдена турецькими мігрантами, які жили в Німеччині. Тобто ми маємо мати внутрішню силу і любов до себе достатньо для того, щоб подолати потенційний оцей бар'єр інакшості. Інакше ми, як ідентичність, можемо не дати собі раду. Продовжуючи тему українців за кордоном, адресую своє запитання пану Сергію. Чи є розуміння настроїв і зміни настроїв протягом цих 2 років? Чи є якісь дані, власне, у фонду? Я процитую декілька досліджень. Постараюся швиденько, якщо можна включити. Загалом, міжнародні, є декілька міжнародних хороших досліджень. Одне з них робила агенція ЄС захисту основних прав ще там серпень-вересень 22-го року. В 10 країнах ЄС вони показали, що близько 30-40% українців, які перебувають в цих країнах, планували повертатися в Україну, що, в принципі, вже, да, так, трохи насторожуючи. Десь по третині в цих країнах казали, що вони або вже вирішили, що вони повертатимуться, а що вони залишатимуться в цих країнах в довгостроковій перспективі, або кажуть, що от ми залишаємося, але будемо там час від часу в Україну приїжджати. Да? Ну, але це, напевно, не зовсім те. Про що ми говоримо, коли кажемо про повернення людей. Було ще дослідження проведене під егідою, знову ж таки, комісара, Верховного комісара ООН з прав біженців. Тут оптимістичніша цифра, 62%. Але я пропоную нам подивитися на дослідження наших колег з Центру економічної стратегії, вони з InfoSapiens робили опитування, в чому його перевага, воно робилося 2 хвилями, листопад 22-го року і травень 23-го. Отут зараз, якщо подивитися на листопад 22-го року, то серед українців, які були за кордоном, близько 70, ну тут правий стопчик, якщо подивитися, серед українців, які за кордоном були, близько 75%, тоді казали, що от вони планують повертатися. Та? У віковому розрізі, знову ж таки, якщо подивитись, да, от старші, тут люди старшого віку, вони більше хочуть повертатися, напевно, їм важче адаптуватися в новому середовищі, але, знову ж таки, це відсилає нас до аргумента про старіння населення, зміни ринку праці і так далі. От, але якщо перейти от уже до травня 23-го, там півроку пройшло, да, то якщо тут ми бачили 75 тих, хто казали, що вони планують, тут вже, от, вже 63 та, на правому слайді, тобто на 10%. Тобто час іде. Діти йдуть в школу, люди адаптовуються, знаходять роботу, і це все з часом робить рішення повернутися в Україну все важче, важче і важче. Коли повернуться ті, хто планують? Ну, тут теж цікаво подумати над відповідями на це запитання. Одразу після закінчення війни, кажуть, 38% людей, і одразу, ну,
а коли буде закінчення війни, а чи буде закінчення війни. Да? Тобто, якщо декілька, ще війна йде N кількість років, та, люди ще більше освоюються на новому місці, і як вони будуть приймати рішення. А чи буде якийсь день, коли все, Росія здалась, розпалась, Зеленський вийшов в вечірньому зверненні, сказав, що ми перемогли, і ці люди вирішили, що тепер закінчення війни, і от ми тепер повертаємося. Ну, скоріш за все, такого не буде. Павло Казарін сьогодні про це дуже влучно сказав, що між найгіршими і найкращими варіантами є дуже багато проміжних, і цілком ймовірно, що один із них та й збудеться, так? І якщо, не знаю, там, вибити росіян зі своєї території, але вони продовжують обстрілювати, да, дистанційно, це теж не даватиме людям відчуття безпеки і от того самого закінчення війни. А ще от десь є варіанти, один із них, от 12%, які кажуть, що навіть через деякий час після закінчення війни, да, і ще близько 10% кажуть, що от ми через деякий час після закінчення війни, і ще якщо от робота буде в Україні. Да, тобто це все якби наштовхує на ті думки, що в принципі, да, от серед тих, хто виїхали, там біля 60% кажуть, що да, плануємо повертатися. Але ось такі відтерміновані думки, вони, ну, якби натякають, що навіть серед тих, хто планують, ми, напевно, десь біля половини тут, ну, не побачимо. Тому при найкращих взагалі варіантах повернути відсотків 40-50 з тих, хто виїхали, було би супер-супер чудово. От. Ну, по драйверах міграції, да, говорити тут, в принципі, сенсу немає. Безпека, економіка, про це вже сказали. Але як можна з цим працювати? Ми якось із студентами зробили таку вправу на семінарі, зробили, значить, таку, побудували лінійну регресію. Звичайно, така найпростіша математична модель, яка встановлює зв'язок між двома явищами. Економікою, та, там, ВВП на душу населення, наприклад, з паритетом купівельної спроможності і міграцією, сальдо міграції. Взяла дані з Світового банку на 21 рік і побачили, що, в принципі, враховуючи світовий тренд, наскільки ці явища, в принципі, пов'язані, то при українському рівні розвитку економіки у нас би річне сальдо міграції мало бути мінус там 1080 людей, але фактично, за даними Світового банку, ну, це очікувано, да, там, але фактично воно у нас було трошечки навіть позитивне. Тобто виявляється, що крім економіки є ще багато різних факторів, які впливають на привабливість країни. І коли ми там брейнштормили, тут, ну, багато можна називати, від красивої природи до, не знаю, там, того, що у нас є Укрпошта, Дія, Укрзалізниця під обстрілами не спізнюється, а в Європі іноді без обстрілів спізнюється. Та? І це все робить країну привабливою. Власне, тому як українців, так фактори, які впливатимуть на повернення українців, вони перегукуються із тим, що потрібно робити, аби приваблювати в країну мігрантів, про що пан Євген сказав, нам цього не уникнути. І в цьому сенсі інтеграція України до Європейського Союзу, якщо ми станемо членами Європейського Союзу, це буде не універсальна, але ну, дуже потужний поштовх для того, щоб оці чинники, які змусили людей виїхати, стимулювали їх повернення, і водночас це зробить привабливим приїзд до України на роботу, для життя загалом і для іноземців також. Пані Тетяно, вам фінальне слово і моє запитання до вас. Як громадам почати будувати людиноцентричні політики і які фактори неодмінно потрібно брати до уваги? Дякую, це хороше питання, тому що, знов-таки, як я казала, громади по факту юридично, може, і отримали суб'єктність, але де-факто цей процес триває. Питання, що буде його стимулювати, але оця пастка «діяти в межі і в спосіб», вона призводить нас до того, що люди, які приходять до урядування в громаді, вони змушені знаходитись в рамці постійного контролю потенційної небезпеки від прийняття будь-якого нестандартного рішення, особливо, якщо це пов'язано з розподіленням ресурсів. Тому ми, наприклад, в цих громадах, які я згадувала, експериментуємо з спільним урядуванням, коли різні стейкхолдери разом з владою намагаються ідентифікувати проблему, створити стратегію, знайти під це ресурси. Це важливо. Щодо фактору, який може вплинути суттєво, я просто поки колеги міркували про повернення українців з-за кордону, подумала про те, що нещодавно під час спільного візиту з послом Німеччини в Харків ми з ним на його прохання відвідали підземну школу так звану. Ви знаєте, що в Харкові офлайн навчання відбувається в класах, які створені в метрополітені. Там навчається сьогодні десь більше 1200 дітей. І він спитав в класі, а хто повернувся з Німеччини? Це була десь 10-та частина дітей, і він навіть поговорив з ними німецькою. І тоді я подумала, що в країні може з'явитися, ну, за позитивним сценарієм, мінімум мільйон людей, які володіють німецькою. Вони не лише володіють німецькою, вони розуміють культуру
іншої країни, вони вже мають звички, в тому числі споживчі. І це може стати суттєвим стимулом як розвитку зміни систем тут, бо споживчий інтерес, він рухає зміни швидше, якщо є критично багато таких людей, ніж будь-які політики зверху. І це можливість змін в освіті, бо шкільна освіта, яку спочатку критикували, ну хіба це математика, а тепер це створює інший попит, бо людина є дитина є суб'єктною в цій школі, для батьків це стало важливим. Це стосується системи охорони здоров'я, соціального піклування, тому це ресурс для змін в тому числі. Але я ще хотіла тут не загубити під час цієї дискусії питання про повернення ще 1 мільйона українців. Це українці, які зараз служать в ЗСУ. Це жінки, чоловіки, хлопці, дівчата, які є цивільними, і зараз вони захищають країну. Вони ж повернуться. І це також будуть люди з іншими потребами, і з іншим ресурсом, і з іншим досвідом, який, з одного боку, буде вимагати від громад суттєвих змін локальних сервісів і підходу. Вони будуть вимагати іншої поведінки і прийняття таких людей. Це дуже важливо, щоб громада стала інклюзивною не лише на рівні політик, але щоб людська поведінка змінилася, повертаючись до того, що говорив Євген. Якщо ми дійсно емпатичні, то це буде суттєвою перевіркою. Я про це подумала нещодавно, кілька днів тому ми говорили з громадою Краматорська, і вони розповідали про свої мрії стратегічні. Зокрема, вони мріють відновити регіон як індустріальний. Але кажуть, що нам для цього дуже потрібно, щоб повернулись люди з фронту, які вміють це робити руками. Але нам потрібна, кажуть вони, реабілітація. Бо всі ці люди, вони так чи інакше будуть мати або фізичні, або психологічні ураження. Ми маємо їх повернути, тому давайте створимо реабілітаційні центри. А я тоді кажу, а як ці люди будуть доїжджати до заводу? Їм треба вийти з хати, перейти через пороги. Якщо вони мають ампутацію, наприклад, якщо в них сучасний протез, цей протез треба обслуговувати. Людина буде їхати громадським транспортом, і треба, щоб до нього ставились з повагою, щоб він мав стимул їхати. Це вам треба перебудувати всю громаду, а це тягне відповідно інвестиції. І не лише в інфраструктуру, але й в навчання, в зміну підходів і так далі. Тому мені здається, що ми маємо говорити про повернення не лише кількісно, і ми маємо говорити не про зміну формальних політик. Ми маємо дивитись це як на шанс такого екзистенційного перезавантаження країни. І мені здається, що саме люди в цьому сенсі з таким різним досвідом, із новими вимогами і потребами можуть стати тим стимулом, який перепрошиє Україну і дозволить нам за таку дорогу ціну, але все ж таки відірватися від того, що нас стримує, стати суб'єктними насправді. Дякую щиро вам за цю розмову. Не знаю, чи ми додали оптимізму. Дуже сумніваюся. Ми ще не озвучили всі цифри з досліджень фонду, і які напередодні обговорювали з паном Сергієм. Але, принаймні, розуміння, що простих рішень не буває в Україні, і вони не працюватимуть, це вже шлях до розуміння, як нам потрібно рухатися далі. Дякую щиро спікерам.